А в проєкті «Влада сумчанам» сьогодні ми говоримо з директором Сумського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Марією Вертель. Вітаю вас, пані Марія. І сьогодні наприкінці року це завжди час, коли підводять підсумки. От на сьогоднішній день ваш центр, які соціальні послуги здебільшого надає тим родинам, про які ви раніше розповідали, які опинилися в складних життєвих обставинах? Ну, наш центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює з сім'ями, батьки яких в силу певних причин, це може бути безробіття, малозабезпечення, стан здоров'я, інвалідність, спосіб життя, не може задовільняти потреби дитини і потребують сторонньої допомоги фахівців. Центр соціальних служб надає соціальні послуги, у нас є фахівці соціальної роботи, психологи, юристи, але ми намагаємось залучати ще і небайдужих мешканців нашого міста для того, щоб надавати таку допомогу сім'ям в складних життєвих обставинах. І як багато сьогодні сімей, якими опікуєтесь? Чи є така от статистика, чи вона змінюється так, час від часу? Так, статистика у нас є. У 2019 році ми поставили на облік, занесли на облік сімей в складних життєвих обставинах 333 родини, в яких виховується 542 дитини. Це більше, ніж раніше, ніж попередні роки? Року. Ну, статистика у нас така мінлива, вона зменшується, збільшується, деякі сім'ї ми знімаємо, деякі навпаки ставимо. Тому скажемо так, що у нас є постійно ті сім'ї, яким потрібна наша допомога. Комплексною такою послугою соціальний супровід, що передбачає надання якісної, комплексної і тривалої допомоги, в цьому році охоплено більше сімей. Це 93 сім'ї, в яких виховується 137 дітей. Це саме сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ну, то ви згадали про те, що намагаєтесь там залучити громаду, да, небайдужих громадян міста. А яким чином і як може допомогти громада? Тобто, що може зробити для того, щоб принести користь, скажімо, вашому центру і вашим сім'ям, якими опікуєтесь? Ну, взагалі, громада – це жителі певної території, так, які мають власну бюджет, комунальну власність і спільні інтереси. То я впевнена, що стосується спільних інтересів в контексті соціальних, то кожен сумчанин, напевно, хоче, щоб у нас на території міста Суми було якомога менше сімей, де вчиняється насильство, сімей, де є жорстоке поводження з дітьми, сімей, де батьки мають алко- чи наркозалежність, там, де покинуті діти. І, в принципі, кожен із нас, як член громади, може допомогти. Ну, яким чином? Перше – це небайдужість. Тобто, вчасне повідомлення про сім'ю або дитину, яка потребує підтримки. Це може бути як повідомлення до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, поліції, служби у справах дітей, так і повідомити заклад, який відвідує дитина, чи поліклініку. Тому що всі ми, суб'єкти соціальної роботи, обмінюємося інформацією і вживаємо вчасних заходів реагування. Тобто, перше, це небайдужість. Ну і безпосередня допомога та підтримка. Ну, я хочу навести приклад, якщо можна. Вже тривалий час ми працюємо з ініціативною групою сумчан, які виявили бажання стати корисними іншим. І мають бажання адресно допомагати сім'ям з дітьми. Чому я кажу адресно? Адресно, тому що саме наші фахівці соціальної роботи, коли приходить повідомлення про сім'ю, відвідують її за місцем проживання, роблять запити, спілкуються з сусідами, знайомими і таке інше, і роблять такий важливий документ, який називається «Акт оцінки потреб сім'ї». Оцінка потреб сім'ї включає в себе багато компонентів. Це і дохід сім'ї, і внутрішні ресурси батьків, підтримка ззовні, соціальна історія сім'ї, тобто яким чином вона проживала до того, як фахівці прийшли. Тобто ми знаємо всі потреби сім'ї, в тому числі і матеріальні. Наприклад, сім'я потребує одягу або речей першої необхідності, можливо, якоїсь техніки, дитячих приналежностей тощо. І як приклад, на тому тижні до нас зателефонувала сім'я, яка захотіла зробити добру справу. Вони придбали собі новий комп'ютер, у них залишився комп'ютер в хорошому стані, і вони говорять, що хотіли би передати сім'ї. Тобто ми вже подивилися на свій облік і знаємо, що в нас є сім'я, неповна сім'я, де виховується 15-річний хлопчина, який не мав до цього змоги, да, придбати собі комп'ютер, і немає у них поки що взагалі такої змоги в найближчій перспективі. Так ось ця сім'я
за домовленістю поїхали в іншу сім'ю і зробили ось такий вчинок. Тобто це від тих, у кого є, тому хто потребує. Наведу ще один приклад. Одинока мати потратила кошти, які виплачують на дітей, дитина захворіла, коштів немає, немає ліків, телефонують нам. Тобто у нас два варіанти. Або ми забираємо дитину, бо мама не може забезпечити належний догляд і життя дитини і здоров'я в небезпеці. Або ми знов-таки звертаємось до громади, просимо, вони купують ці ліки, дитина одужала. І головне, нам вдалося запобігти стресу, вилучати дитину з сім'ї. Стрес як для мами був би, так і для дитини. Пані Марія, а де можна побачити, приміром, скажімо, тим людям, хто б захотів допомогти, де можна побачити інформацію про ту потребу, яка сьогодні є у таких от родин? То ви її десь оприлюднюєте, чи, можливо, через соціальні мережі, чи, можливо, десь є оголошення. То де можна побачити таку інформацію? Потрібно зателефонувати в Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Чому? Тому що допомога повинна бути розумною. Однозначно. По-перше, ми ні в якому разі не повинні образити сім'ю. Я хочу зазначити, що сім'ї в складних життєвих обставинах не дорівнюють неблагополучним сім'ям. Це сім'я, яка в певний період свого функціонування залишилась без внутрішніх ресурсів, без підтримки і потребує допомоги фахівців і громади. Тому перше – це не образити сім'ю, і друге – це не сформувати споживацьку позицію для сім'ї. Тобто є ще такий момент. Да? Як приклад, ми працюємо з релігійними громадами, також виїхали в одну сім'ю, привезли продукти харчування, і члени родини говорять про те, що дуже добре, дякуємо, а нам би ще купити окуляри дітям. То є фахівець соціальної роботи, який говорить, вибачте, але ми зекономили ось тут продукти харчування, тому, будь ласка, це ви можете купити власними коштами. У нас навіть така послуга є в ході соціального супроводу, як планування сімейного бюджету. Тобто допомога, я ще раз говорю, повинна бути обдуманою і розумною. Тому рекомендую всім звертатися до цього. Тобто в будь-якому разі, якщо вас вірно зрозуміло, якщо у будь-якої родини сумчан так виникла можливість, так якусь річ, яка їм вже там не потрібна, але вона в гарному стані, вони можуть просто зателефонувати до вас, до центру і спитати, чи може вона для когось знадобитися. Так, вірно. Причому ми не приймаємо, щоб у нас вони зберігалися ні в якому разі. Ми якби сконтактовуємо ці сім'ї, тобто є сім'я, яка готова дати, а є сім'я, яка потребує. Вони навіть не через нас можуть зустрітися і якби допомогти. Хоча сім'ї нам довіряють і зустрічаються, як правило, у нас в центрі. Ми тільки за це. Тобто конкретна родина вже буде знати, для якої родини вона надає допомогу. Так, оце ж і є адресний підхід. І така допомога з боку громадян, звичайно, є додатковим стимулом для сім'ї в складних життєвих обставинах і змінити, можливо, свій спосіб життя, не впадати у вічі, ну і відчути таку моральну підтримку. Ви знаєте, ми, здається, наприкінці минулого року ще починали з вами говорити про таку форму допомоги, як патронат. Так? Тобто це тимчасова допомога родині, вилучення дитини, але не назовсім. На сьогоднішній день чи з'явилися от такі патронатні родини у нас в місті? Наскільки ефективна така форма, от на ваш погляд? Головна мета взагалі діяльності Центру соціальних служб – це допомогти сім'ї, щоб дитина залишилася в родині. І це і є, власне, мета такої послуги, як патронат. Так, те, що ви сказали, тимчасово, поки біологічні батьки вирішать свої проблеми. Так, в місті Суми з'явилися 4 сім'ї патронатного вихователя. Протягом року вони функціонували. В них виховувалось протягом року 10 дітей, і на сьогодні ще перебувають 3 дітей. І, звичайно, це шанс для біологічних батьків щось змінити. Тому ця послуга потрібно, однозначно, тим більше у нас іде реформування інтернатних закладів, діти не повинні проживати в інституціях, тому це ще одна форма допомоги громади, причому вона є професійною, а головне оплачувальною, тобто патронатні вихователі отримують за це допомогу від держави фінансову. Тому я закликаю всіх небайдужих сумчан, можливо, вам підійде саме такий спосіб допомоги,
допомагати, ну, звернутися потрібно до центру, і ми більш детально розкажемо про цю послугу. Ми ще згадували зовсім нова форма, як наставництво, да? Здається, з якихось далеких часів вона прийшла, тому що колись були наставники, да, у дітей-сиріт, вони їх супроводжували. На сьогоднішній день, знову ж так, вона виникла, ця форма виховання. Мені здається, якщо там є кошти за те, що вихователі працюють, то тут це безоплатна допомога. Так, це безоплатна допомога, абсолютно вірно. Це послуга для тих дітей, які з різних причин не можуть потрапити в сім'ю. Вони виховуються в інтернатному закладі, можливо, вік. Не кожна дитина підліткового віку, наприклад, сформує той контакт з прийомними батьками або там усиновителями, да, і не піде в сім'ю. То з'явився такий новий вид опіки над дітьми з інтернату. Що це передбачає? Це передбачає, що у дитини з'являється не вихователь, не опікун, а радше старший товариш, друг, наставник, знов таки, да? Який буде допомагати йому в виборі професії, наприклад, зустрічатися і розділяти якісь захоплення, інтереси. Це також потрібно, корисно, і я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас немає професійно навчених наставників. Адже вони мають проходити навчання? Обов'язково. Обов'язково для того, щоб розуміти вікові особливості дитини, для того, щоб розуміти цю психологію травми дитини, яка залишилася без батьківського піклування. Тому обов'язково навчання. І на сьогодні я вже можу про це говорити, що до нас звернулася така група сумчан, 15 осіб, які вже пройшли перше анкетування, зібрали повний пакет документів, і ми сподіваємося, що якщо не в цьому році, то на початку наступного вони пройдуть професійне навчання і отримують рекомендації і зможуть надавати послугу наставництва. А регламент цього наставництва хто визначатиме? Сам наставник? Чи буде запропонований якийсь план, режим? Скільки разів на тиждень зустрічатися з дитиною? Чи на місяць? Тобто хто це буде регламентувати? Ну, по-перше, послуга наставництва. Ми говоримо при першій співбесіді, що не наставник обирає дитину, а ми дитині підбираємо наставника. Враховуючи вік дитини, захоплення дитини, стать дитини. Це перше. Друге, буде заключена тристороння угода, тобто між директором інтернатного закладу, який є законним представником дитини, між центром соціальних служб, який буде здійснювати весь цей процес, і між службою у справах дітей. Тобто такий тристоронній, між наставником, вибачте, між наставником, звичайно, такий тристоронній договір, в якому буде зазначено, що наставник повинен протягом тижня приділити хоча б не менше однієї години свого особистого часу для спілкування з дитиною. Тобто це все відповідально, саме про це їм говорять на першій співбесіді, і про це будуть говорити в подальшому навчанні, що ну, не можна почати і не закінчити, не довести цей процес. Така угода на рік, на місяць, на який термін буде укладатися? Це вже в залежності від віку самої дитини, скільки вона буде перебувати в навчальному закладі, в інтернатному закладі, ну і в залежності від бажання наставника. Але я так думаю, із досвіду роботи взагалі, що це соціальний супровід буде на весь період життя дитини, поки вона не стане самостійною. Ну, а в принципі так, до 18 років? До 18 років, так. Цікаві такі форми, багато можливостей проявити, скажімо так, соціальну позицію сумчанам. І зрештою, все одно, найкращою формою виховання для дитини є родина, сімейна форма виховання, усиновлення, да, найвищий ступінь, прийомна сім'я, там, дитячі будинки. Ми говорили вже про те, скільки, як багато їх, да, в нас, що вони додаються в чисельності, але все ж таки, на кінець року, яку маємо остаточну цифру, скільки в нас дітей знайшли свої родини? Так, однозначно, найкраща форма виховання – це сім'я, і у нас на сьогоднішній день в місті Суми 12 прийомних сімей, в яких виховується 16 дітей, і вже 4 дитячих будинки сімейного типу, батьки яких взяли на виховання 25 дітей. Такі результати року. Так. А скажіть, будь ласка, пані Марія, головна мета, скажімо так, от на наступний рік, які для себе ставите цілі, як служба, да? От чого хочеться в наступному році, чого не доотримали, а можливо не встигли зробити в цьому році?
На наступний рік ми ставимо обов'язково перед собою задачі зробити такий сімейно-орієнтовний соціальну спрямованість в місті Суми, щоб Суми була сімейно-орієнтована громада, тобто щоб поєднати можливості працівників соціальної сфери і можливості громадськості для надання цього комплексу соціальних послуг з метою соціалізації дітей та молоді, з метою формування і зміцнення інституту сім'ї, формування засад відповідального батьківства. Для того, щоб кожна дитина все ж таки перебувала в сім'ї. Ось такі у нас амбітні плани.